Львівський гурт «Kings & Beggars» пакує валізи і вирушає у гастрольне турне в Європу. Там матиме 11 концертів усього за один тиждень. Графік шалений, тому там часу на репетиції не матимуть. Усе мусять прогнати вдома. Вже в середу ми будемо виступати в Кракові. Четвер – Рига, п'ятниця – це буде Лоппі, це вже Фінляндія буде концертний зал. Четверте-п'яте серпня – це буде середньовічний фестиваль в Фінляндії в місті Коувола, де ми за два дня заграємо 6 концертів. А на зворотньому шляху матимуть виступ у Талліні та Вроцлаві. Беруть із собою костюми та інструменти. Зокрема, Макс показує предка нинішньої гітари. Це в нас цитоль. Це той інструмент, який використовувався з початку 13 століття до середини 14-го. Потім він так на деякий час відійшов і знову його використовували вже італійці з 16-го століття. Інструмент виготовив для цього колективу майстер з Валенції. Ансамбль «Kings & Beggars» уже 10 років збирає, досліджує і виконує старовинну музику. Більше того, музиканти дотримуються історизму і у костюмах, прискіпливо підбирають кожну деталь в одязі і вивіряють кожний звук у музиці. Їхній репертуар – це пісні та інструментальні твори, які у середньовічній Європі слухали при дворі королі, а також веселі композиції із народних гулянь. Звідси і назва – «Kings & Beggars», тобто «Королі та жебраки». Цього разу на гастролі везуть балади і танцювальну музику 13-16 століть, яка побутувала у Франції, Іспанії, Шотландії. Співатимуть мовою оригіналу. Ми будемо співати латинською мовою, ми будемо співати окситанською мовою, ми будемо співати французькою. Ще в нас є галісійсько-португальська. Більше з тих мов вже немає. Просто їх не використовують, деякі забули, деякі стали мертвими мовами. Після турне «Kings & Beggars» виступить і у Львові 2 вересня у Палаці мистецтв. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Західнет новини.